пікет під міською радою в Кропивницькому сьогодні влаштували продавці промислових товарів із колгоспного ринку. Зібралися більше сотні власників торгівельних точок і реалізаторів. Вимагали їм дати можливість працювати. Ми самі люди чи що? Ми більше не будемо Спочатку карантину підприємці залишилися без доходу. Податки, кажуть, їм ніхто не відміняв. Так само вимушені сплачувати щомісячну оренду. Тобто до 15 липня мені вже треба знову заплатити за другий квартал 3120 ЄСВ, а з чого платить, я не знаю. Ринок дзвонить, 50% треба заплатити місця. З чого, люди добрі? Гроші мають ось то кінчатися. Дякуючи Богу, на сьогоднішній день у мене в сім'ї один працює чоловік. Я з 19 березня в нього повністю 100% на іждивенії. Якби не чоловік, я не знаю, з чого би я взагалі жила. До продавців вийшов очільник міста Андрій Райкович. Заявив, нині штаб із боротьби з коронавірусом розглядає можливість відновлення роботи ринку в повному обсязі. І адміністрація ринку. Підтримайте підприємців. Ми робимо все для того, щоб в законний спосіб, не порушуючи правила карантину, але приступити до першого етапу послаблень, який буде передбачати роботу непродовольчих магазинів, в тому числі і торгових місць на ринку. Але ви розумієте, що це маска, що це захисний щиток, що це перчатки. Працівники ринків запевняють, будуть дотримуватися карантинних вимог. Ми просимо вас допомоги, все, що потрібно від нас, від підприємців, ми согласні вийти на допомогу. Андрій Павлович, ми звертаємося до вас. Ми согласні вийти в підтримку і вас. Ми розуміємо, що карантин – це дуже серйозна міра, що з Кабміна прийшли ці розпорядження. Ну, от смотрите, підприємці, як ніхто слухав ваше обращення і в Фейсбуці, і де? Ми, ваші виборці і ваша громада, просимо підтримати в нас. Тепер працівники колгоспного ринку чекатимуть офіційного дозволу на роботу. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Маршрутки на вулиці Кропивницького вже вийдуть із 12 травня. У рамках пом'якшення карантинних заходів приватні перевізники відновлять свою роботу на найбільш завантажених напрямках. Поки у міськраді не озвучують, на які саме маршрути вийде додатковий транспорт і в якій кількості. Ми готові працювати, але, так би мовити, обмежений формат для нас проблема. Адже податки потрібно буде перерахувати за повний місяць і в повному обсязі. Хоча й вийдемо 12 числа. Не знаю, наскільки це можливо, але будемо просити вирішити міську раду питання тарифу на період напруженої ситуації. Ще два райони – Долинський і Петрівський – отримали допомогу в рамках благодійної акції «Турбота». Ініціатива належить президентові футбольного клубу «Олександрія» Сергію Кузьменку. Соціально-продуктові набори адресно доставляють жителям, які через карантин опинилися у скруті. Держава, на жаль, не в змозі надати повну і всебічну підтримку всім тим жителям, які цього потребують. Тому і люди з Петрівського району, яким, можливо, по якимсь причинам не дісталася ця допомога, її не вистачило, звернулися саме до керівництва футбольного клубу, щоб прийняти участь в цій акції і отримати допомогу. Благодійна акція стартувала трохи менше місяця тому. Вона згуртувала чимало олександрійців. Пакувати набори допомагають уболівальники футбольного клубу, а також волонтери, як дорослі, так і підлітки. До продуктових наборів кладуть борошно, цукор, соняшникову олію, макарони і ковбасу. Просто люблю робити людям добро, творити, коли їм приємно. Потрібно хоч трішечки робити цей світ добрішим, тому що я вважаю, що в світі і так дуже багато зла. І трішки потрібно вносити добро, і з цього добре починається. У числі перших, хто долучився до благодійної акції «Турбота» – тренери і гравці футбольного клубу «Олександрія». Якщо б команда знаходилась тут, я б теж сказав хлопцям, щоб вони допомагали. І дуже приємно бачити, що волонтери і наші вболівальники, які підтримують під час матчів, знаходяться тут для того, щоб допомагати. Це супер. Це великий респект нашому президенту, що він в таке час зробив такий проєкт «Турбота» і допомагає малозабезпеченим громадянам нашим. І не тільки їм, плюс ще лікарні, допомагає всім медработникам, закупають і ШВЛЄ, і маски, і респіратори.
Від початку благодійну акцію Сергій Кузьменко ініціював для жителів Олександрії та Олександрійського району. Втім, за допомогою звернулися і інші території Кіровоградщини. Гаряча лінія «Турбота» працює з 21 квітня. За цей час до нас зателефонували 11 тисяч людей. Здебільшого це мешканці міста Олександрії, Олександрійського району, але до нас також звернулися наші партнери з інших районів. Ми знайшли таку можливість допомогти їм і виконали це прохання. Хочу зазначити, що більше 5,5 тисяч людей вже отримали допомогу. Аби всі, хто звернувся на гарячу лінію, отримали соціально-продуктові набори, у будинку футболу кілька десятків волонтерів пакують допомогу від самого ранку до пізнього вечора. Безумовно, всі, хто зверталися на гарячу лінію, таку допомогу отримають. І для того, щоб це стало можливим, дуже багато людей працювало. Це працівники футбольного клубу, але самотужки ми цього зробити не могли. Тому ми просили допомогу молодих людей, волонтерів. Я хочу подякувати за те, що вони згодилися і впродовж цих 3 тижнів працювали і робили все можливе, щоб проект «Турбота» був ефективний і був реалізований. Ми працювали без вихідних, не буде винятком і ці святкові дні. Вони припадають, до речі, на 9 травня, на День перемоги. І користуючись нагодою, я хочу щиро привітати наших ветеранів із Днем перемоги, побажати їм доброго, міцного здоров'я і побажати миру Україні. Наталка Маринець, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Пологове відділення знову працюватиме у Новомиргородській районній лікарні. З 1 квітня його роботу керівництво закладу припинило, бо за умовами угоди з Національною службою здоров'я мало б мати неонатолога. Відтак районна лікарня не отримала пакет із надання медичних послуг при пологах. Відкрили відділення коштом районного бюджету. Посадовці кажуть, закритим відділенням залишити не могли, бо питання має соціальну вагу. А зараз ми будемо фінансувати із нашого районного бюджету. Наша лікар-педіатр буде направлена на курси неонатолога. І таким чином ми вийдемо із ситуації і, можливо, вже, як там буде наша реформа проходити, зможемо в подальшому заключити цей пакет. Реконструкцію обласної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер 2 завершать уже до кінця цього року. Ремонтні роботи стартували ще в 2017-му. Коли спортивну школу здадуть в експлуатацію, вона повинна стати сучасним центром розвитку легкої атлетики, бейсболу, софтболу, боксу і футболу. Також заклад зможе приймати змагання всеукраїнського рівня і зимові навчально-тренувальні збори провідних легкоатлетів країни. Історію Лізи, письменника, сценариста і кінорежисера з Новомиргорода Олександра Жовни, нарешті побачить Європа. Показ фільму уже стартував. Раніше американський кабельний телеканал HBO придбав права на показ стрічки. Її переклали 11 мовами. Це драматичне кіно. Головну роль Лізи у ньому зіграла кропивничанка з синдромом Дауна Мар'яна Ахрарова. Прем'єра фільму відбулася торік. Мені як автор дуже приємно, чим більше людей подивиться мій фільм, тим для мене краще, коли мені зателефонував продюсер і повідомив про те, що компанія HBO купує права на наш фільм. Це вже була перемога і така в певній мірі ексклюзивна перемога, тому що, наскільки я знаю, це взагалі вперше в історії України. Тонни овочів і фруктів, зіпсовані ковбаси і переросла розсада опинилися на смітнику через закриття ринків. Кропивницькі підприємці скаржаться, карантинні обмеження добряче завдали збитків. Любов продає на привокзальному базарі ягоди, фрукти й овочі. Втратила близько 10 тисяч гривень. Ми продукцію не зберігали, ми продали, а те, що залишилося, воно все пропало. Це дуже великі збитки для нас. Це нам треба ціле літо тепер робити, щоб його одробити. Покупці на ринок повертаються поволі, кажуть підприємці. Нині клієнтів менше, ніж зазвичай. Хтось не знає, що базар працює, інші не мають можливості приїхати через скасування міжміських рейсів. Люди з села не можуть приїхати, привезти товар, продати і щоб вже купити на ті гроші і купити собі товара. Щодня на ринку торгують з півсотні людей.
кажуть, підвищувати ціни, аби надолужити втрачене, не будуть. Ціни на овочі, фрукти прогнозують, будуть на тому ж рівні, що й минулоріч. Они готовы уже даже немножко подвинуться в цене только для того, чтобы вернуть покупателя. По-другому никак. Повысят они цену, покупатель уйдет, а они зависят от него. Роботу ринків нині дозволили за умови перевірки температури, дезінфекції рук людей, які заходять на територію, дотримання дистанції між продавцями і покупцями. Ринок працює около 5 днів. З великою температурою людей не виявлено. Скринінг проводиться кожен день у робітників ринка і у входящих на територію ринка. Дотримання санітарних норм на Кіровоградщині наразі забезпечили на 19 ринках із 39. Частина ринків працює без порушень і дотримується всіх вимог постанови головного державного санітарного лікаря. На інших ринках порушення виявляються фахівцями під час перевірок. Це можуть бути незначні порушення, і в більшості випадків вони за деякий час до кінця робочого дня або протягом декількох годин роботи ринку вони усуваються. Підприємці кажуть, працювати в нових умовах нелегко, особливо заважають захисні екрани. Втім, зізнаються, добре, що отримали хоч таку можливість відновити бізнес. Анна Гончаренко, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини CBN. Змалечку мріяв про небо, але нищив ворога на землі. 95-річний ветеран Другої світової війни Володимир Черноскулов виходить на зустріч у парадному кітелі. На прогулянку йдемо до улюбленого місця – пам'ятника літаку Ан-24. Пригадує, літати на такому було одне задоволення. Дякую, що погодилися з нами зустрітися. Да, хороша сьогодні погодка, хороша. Було б, звісно, хорошо було б. Як говорять, тряхнуть стариною. Нині шкодує лише про одне мрію. Дитинство бути пілотом втілити вдалося лише після війни. У 42-му 17-річного юнака зі шкільної лави взяли до піхотного училища. Да. Я літав, хотів істребителем стати, але я ж написав заявлення, щоб мене в авіацію прийняли. Ну, в то время училища мало було. Военных. И меня вместо летного направили в это в пехотное. Вот это и моя мечта оборвалась. А после войны я, значит, решил остановиться. І лише згадали про війну, посмішка з обличчя ветерана сходить, говорить небагато, стримано. Жорстокі бої, у яких довелося брати участь, називає халепами. Грязь, пши, кров. Вот. Приходилось во всяких передрягах быть. Вот. Ну, вы знаете, что... Ну, нет хороших впечатлений о войне. Ну, нет хороших. Вот. По-человечески это ненужная выдумка. Службу на фронті кропивничанин почав із заступника командира, потім керував розвідкою, закінчив командиром роти. Від Москви через Білорусь і Польщу дійшов до Німеччини, але перемогу відсвяткував у госпіталі. За кілька днів до взяття Берліну отримав поранення. Пішли на взяті деревні. Це було... Це за Одером було. І столкнулись з німцями. А ранення в плечо було, в ліве плечо. Говорить, перемогти тоді допомогли гумор, страх і віра. Боязнь бути захваченими і окупованими. Вот. Боязнь бути побіжденними. Вот. І як би там трудно не було, а віра в побіду все-таки була. Через карантин 75-річчя перемоги ветеран святкуватиме вдома з дружиною. На кілька років молодше за нього Ія, поруч уже більше 60 років. Жалкує лише, що фронтових товаришів вже зовсім не залишилося, тож чекатиме в гості друзів по авіації. Олена Данилишин, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.
За даними синоптиків, у суботу, 9 травня, переважатиме погода з мінливою хмарністю без опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 18 до 23 градусів тепла, вночі 4-9 градусів із позначкою «плюс». У Кропивницькому в день повітря прогріється від 20 до 24 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.